В ефірі студія «Репортер», я Тетяна Блайда, вітаю вас. 1 червня в парку Перемоги студенти факультету журналістики Одеської академії проведуть акцію. Вона має назву «Мирний квартал» і має миротворчу ціль. Детальніше про те, як через мистецтво домогтися миру і зарадити війні, розкажуть гості нашої студії. До нас прийшли Тетяна Кузнєцова, декан факультету журналістики Одеської академії. Вітаю вас, Тетяна. Ольга Садомова, студентка факультету журналістики Одеської академії. Вітаю вас. І Тетяна Бурумбей, також студентка факультету журналістики. Вітаю вас, дякую, що прийшли до нас в студію. Дівчата, давайте обговорювати акцію «Миротворчий квартал». Вона має назву «Всеукраїнська акція». Ну, по-перше, які міста переймають участь? І взагалі, я так розумію, якщо «Миротворчий» в назві акції є, то акція буде про мир. Про мир. Ну, я, очевидно, розпочну трішки, так, а потім мої помічники, студенти і помічники в організації саме цього заходу якраз доповнять мене. Ну, якщо говорити про мирний квартал, то це всеукраїнська акція, яка одночасно в цей день буде проводитись в 8 містах України, від Одеси до Ужгорода, в центральній частині, в Києві, в Дніпро, Суми, Вознесенськ. Мета цієї акції – довести, що саме через культуру, що саме мистецтво може врятувати світ. Так. Щоб люди могли порозумітися між собою, комунікувати, мені здається, що саме певні заходи, які людину об'єднують, а це можуть бути якісь культурні заходи, освітні заходи. І саме 1 червня – це День захисту дітей. І саме ця акція проводиться в рамках проєкту, в якому наш факультет бере активну участь. Це міжнародний проєкт «Голос жінки має силу». І якраз заплановано, що саме ця акція буде проводитися партнерами, які беруть участь в реалізації цього проєкту, який підтримує Міністерство закордонних справ Німеччини, ініціює цей проєкт Фундація справ людини. І ми сьогодні з Одеси, ми єдина організація, яка виступила партнером саме цього проєкту. І ми долучилися до цієї акції. І тому саме факультет журналістики, на якому вчаться дуже креативні, активні, розумні, талановиті студенти, якраз і запропонували низку заходів, які ми будемо проводити саме в цей чудовий період часу. Це буде саме початок літа. Так. Саме парк Перемоги, де акція буде проходити з 11 до 1 години. Якраз ми вважали, що саме в цей час зайдуть дітки з батьками і буде таке сімейне свято, і де ми запропонуємо взяти участь містянам, одеситам в наших заходах, які ми і пропонуємо в нашій програмі. Давайте тоді детальніше поговоримо про саму акцію, з яких заходів вона буде складатися, для кого, для дітей. Я так розумію, що будете створювати, дівчата? Ми створили дві програми, це образовательна програма і культурна програма. По поводу образовательной программы у нас будет проходить поэтический литературный фотоконкурс «Момента», на котором смогут принять участие все желающие. Также проведется фотосушка, на которой мы будем выставлять фотографии о счастливом детстве. Также любой желающий сможет поучаствовать, ну и, собственно, приобрести фотографии. Также мы проведем небольшую TED-конференцию, если это так можно назвать, о блогерстве, где каждый наш спикер и любой человек, который хочет сказать о чем-нибудь важном, сможет сказать это на публику людям. Так, ви заговорили про площадку, де будуть виступати блогери. Хто ці люди, по-перше? Ну, про що вони будуть говорити, тематика їх виступу, так? В качестві блогерів будуть виступати наші студенти, які з марта місяця проходили тренінги і лекторії по проєкту «Голос жінки має силу». Так. І це будуть лекції о пластилінової анімації, лекції о том, як вести свій блог в інтернеті і на медіаплощадках. Так, дівчата, скільки всього буде спікерів? Спікерів буде, ну, приблизительно чоловік 5, я думаю, основних, а остальные уже по мере того, что будет происходить, какие интересы появятся у, собственно, наших слушателей, тех людей, которые придут, будемо смотрети. Тобто одночасно буде працювати майданчик для дітей, де будуть займатися волонтери, так, студенти журфаку з дітками, і одночасно буде майданчик працювати для дорослих, там, де можна буде послухати якусь інформацію від блогерів. Хто буде працювати з дітьми? Работать с детьми будут у нас аниматоры, они же наши студенты, которые уже работают, уже пробуют себя в разных направлениях. Будут заниматься с детьми такими занятиями, как Таня уже упоминала. Это будет лепка, это будет мастер-класс по плетению косичек, аквагрим. Все это будет для детей, а также для родителей. Мы хотим пригласить нескольких психологов,
также в формате тренинга проведем для родителей небольшую лекцию. Так, а вы особисто будете с дорослими чи с детьми працювати? Лично я, как организатор, буду пытаться координировать все процессы и также буду вести именно концертную программу. У мене просто таке питання для тих, хто знає, що таке діти, знають, що до них потрібен такий особливий підхід. Потрібно знати психологію. Чи є досвід, наприклад, так, у дівчат, хлопців, студентів журфаку, як будуть шукати підход до дітей? Бо їх ще не так просто привернути їх увагу і отримати цю увагу. Наши ребята, которые будут именно аниматоры, заниматься будут с детьми, они уже пробуют себя, уже работают в этом направлении, работают как аниматоры, как в развлекательных центрах и уже пробуют общение с детьми, чтобы потом воплотить это в более качественную работу и в более качественную коммуникацию. Я додам трішки, тому що так. У нас є студенти, в яких досвід уже 5-4 роки, саме які працюють аніматорами, ага. Деякі працювали в таборах літніх відпочинку, які так. Просто обожнюють займатися дітьми. І я спостерігала, як вони працюють, що вони насправді це люблять щиро. Я думаю, що в них все це вийде. Так. І тому до нас ще приєднуються, ми зараз оголосили, проанонсували про цей захід, і до нас приєднуються ще партнери, які також займаються анімацією, аніматорством. Також вони нам пропонують допомогу. Я думаю, що у нас також будуть і вже кваліфіковані фахівці, які працюють як психологами, як вихователями. І ми хочемо такий симбіоз зробити, що це і студентство, рушійна сила, і плюс все ж таки запрошуємо і фахівців. І якщо говорити про блок-платформу TED, ми також ведемо перемови, щоб запросити двох професіональних спікерів, які насправді на цій платформі, поки аніматор буде займатися дітьми, у нас буде і танцювальний флешмоб, і будемо вчити діток танцювати. У нас буде концертна програма і для дітей. Маленькі діти будуть ще малювати на асфальті сонячні картини, які ми також будемо знімати в цей час. Це ж факультет журналістики. Наші студенти будуть пряме включення вести, знімати все це. Я думаю, наприкінці ми завершимо цю акцію дуже яскраво. У нас будуть, я не знаю, як це спеціально називається, оці димові кольорові шашки. Я думаю, це буде дуже яскраво. І треба ж запам'ятати, що це акція всеукраїнська. Тобто це буде проходити в 8 містах. І ми передаємо естафету. От які проблеми піднімаємо ми. Ось як сьогодні сім'я працює у нас. Ось які, ми подивимося, картини намалюють діти. Я думаю, саме оці заходи об'єднують між собою незнайомих людей. І коли ми говоримо, що напруження в суспільстві, я переконана, може зняти саме мистецтво. Мистецтво, культурні заходи і освітні заходи. Ну, ви вірите, що мистецтво може подолати напругу і припинити, взагалі припинити війну, така, да, на ціль, пан ціль. Так, да, якщо подивитися навіть в цьому проєкті, у нас були і тренінги, і ми проводили, і дівчатка їздили на інші тренінги з арт-терапії. Сьогодні форум театру, сьогодні саме анімація, комунікація через творчість якраз і знімається напруження. І є навіть досвід, це психологи, яких ми також будемо запрошувати, можуть якраз наводити приклади, як можна зняти і посттравматичний психологічний саме, да, оцей стан людини. Для тих, хто побачив бойові дії або побачив війну. Так. У мене написано, що на платформі, на TED-платформі будуть виступати блогери з доповіддю про мову ворожнечі. Чи буде таке? Так. Хто буде виступати і взагалі, от поясніть, що таке мова ворожнечі, чи часто ви зустрічаєте її у ЗМІ, і як ви думаєте, це от нав'язана власниками ЗМІ, так, напевно, там якимись олігархами. Чи це просто наш менталітет, що ми от не можемо обходитися без ворожнечі навіть один до одного? Ну, можна я розпочну? Так, тому так, що так. Саме цей цикл буду я за нього відповідати. Я тривалий час досліджувала аспект саме в науковому сенсі, що таке мова ворожнечі, звідси збереться. І взагалі, якщо подивитися, чи це є замовний матеріал, ні. Я переконана в тому, що це дуже часто від некомпетентності журналіста, який називає те чи інше поняття такими іменами, можливо, навіть і не задумуючись, що це робиться спеціально. Хоча, звичайно, є частина матеріалів, де журналісти, використовуючи той чи інший, навішує ярлик на певний етнос, на певну соціальну групу. З певною метою. З певною метою, маніпулятивною. Але, коли я починала аналізувати тексти, виявляючи, я зрозуміла, що багато журналістів, спілкуючись з ними, навіть і не усвідомлювали, що це ярлик, який може провокувати якусь певну ворожнечу. Тобто це наш світогляд, так? Ми не задумуючись використовуємо слова ворожнечі, тому що ми так бачимо, так? Нам треба бути добріше, я правильно розумію? Один до одного, Таню, знаєте, толерантніше. Колись я аналізувала лінгвістичний аспект, і до чого я прийшла висновку. Я брала слова з коренем «добро» і з коренями, що стосуються агресивних. Так, так, так. Так от, з кореном «зло», «зли». Що відбулося за кілька століть?
слів з корнем «добр» зменшилось втричі. Вони просто пішли в мові українській, російській, ці слова сьогодні не активні, але збільшились слова з корнем «зли», «зло». Ось так. І раніше була, зараз «злослов'я» є на російському, да? А раніше була «доброслов'я». Доброслов'я зараз рідко використовується, але я не чую такого слова. В той час не було слова «злослов'я», «злорадства», було «доброслов'я», «доброрадства». Так, ми маємо намагатися бути добріше в мові, і в принципі, і в житті. Друзі, от цей великий проєкт, верніше акція «Мирний квартал», вона проходить в межах великого проєкту, про який ми вже говорили в цій студії, «Голос жінки має силу». Він відбувається в Одесі. Чи ви задоволені тим, як він протікає, як його організовують, і що ще планується взагалі от, в рамках великого проєкту «Голос жінки має слово». Я думаю, теж вам слово, Тетяна Васильівна. Да, у нас проект реалізується, він почав стартувати у нас в лютому. Наші студенти брали участь в багатьох уже тренінгах блог-кафе, і в нас заплановано, що влітку наші студенти, які брали участь уже в тренінгах, будуть проводити для одеситів на відкритих площадках, можливо, на вулиці Дерибасівських, паркова зона і так далі, блог-кав'ярню. Блог-кав'ярня – це навчання, тренінг, не тривалий за часом, годинка-півтори, де будь-які люди, яким буде цікаво, можуть підійти і послухати, яку тему будуть обговорювати наші студенти. Де це проходить? Це проходить зараз у нас серія цих кав'ярень проходила на факультеті журналістики. У нас є творча майстерня «Трюм», там, де ми проходимо і проводимо такі заходи. Але вже з червня ми виходимо, ми навчили наших студентів, ми запрошували фахівців з блогерства, режисера, журналістів, фахівців досвідчених. І зараз наші студенти вже підуть в місто, щоб саме навчити тих, кому це цікаво. І тому у нас планується протягом літа проведення таких саме акцій. І я дуже хочу, щоб ще було в нас дуже багато культурних заходів. Зараз ми спробуємо саме 1 червня провести такий от мирний квартал. А далі, я думаю, що ми проведемо ще і фотосушки, які будемо організовувати. Саме це виставка фотографій, і будь-який одесит може взяти на пам'ять ту чи іншу фотографію. Так, дівчата, ви берете участь от у великій акції «Голос жінки має силу». Взагалі, що думаєте з приводу цієї акції? Взагалі, ми стали головними учасниками, так все це діло для нас. То есть мы, начиная с февраля месяца, постоянные участники лекций, тренингов. И действительно очень интересно, что кроме того, что мы можем это прослушать, мы можем это и воплотить в жизнь. То есть мы можем передать те знания, которые мы получили, мы можем их передать дальше и передать в массы. Это очень крутая возможность, великолепная возможность, потому что действительно эта тема очень актуальна сейчас. И очень многие люди действительно нуждаются в таких знаниях, которыми теперь уже владеем мы. З ким вдалося поспілкуватися, так, в межах того, що ви передавали свої знання, кого цікавив ваш досвід, так скажемо? У нас преподаватель и режиссер український Валерій Велаян, він преподавав нам о видеоблогинге, о правильной постановке кадра и, собственно, что такое медиаплощадки, видеоплощадки, как с ними работать. Также по поводу пластилиновой анимации к нам приезжала Татьяна Ясенчук. Мы наглядно лепили вместе с ней фигурки и в процессе создавали свои маленькие мультики. Так, цікаві проекти. Ну, дівчата, я не можу не згадати ту студентку журфаку, якій наразі необхідна допомога. Мова йде про Машу Левицьку. Я нагадаю, що з грудня 2018 року дівчину паралізувала. Тетяна Васильівна, як наразі стан дівчини, як її здоров'я? Так, це наша магістрантка, відмінниця, активістка, волонтерка, журналістка, яка має досвід. Вона починала працювати з 3-го курсу в журналістиці. Зараз вона перебуває, на жаль, буквально позавчора з нею спілкувалася. Вона зараз у Львові проходить реабілітацію, це вже друга реабілітація. Динаміка є, але потрібні кошти. Кожного дня Маша бореться за життя. Вона мріє все ж таки танцювати, як мені написала на випускному своєму вечорі. Вона кожному викладачеві надсилає всі контрольні завдання. Я її науковий керівник, вона і курсову роботу написала, все виконала. Вона працює, але дивлячись на те, що вона хворіє. Так, вона хворіє, вона паралізована. Але настільки вона відповідальна і бореться кожен день, і тому ми наші акції, які проводимо, да, вони благодійні, вони безкоштовні. Але якщо хтось з одеситів захоче придбати ту чи іншу листівку, або фотографію, або за якийсь майстер-клас, якісь внести реальні кошти, то якраз буде можливість, буде ця скринька, і всі кошти будуть передані саме на лікування нашої Маші Левицької. Де будуть ці акції, де можна приєднатися, де можна побачити? 1 червня ця акція буде якраз… 1 червня, да, також, да, буде, да, скринька. Так,
так, да, так. Буде також скринька. І ми намагаємося, ми випробували вже ряд акцій. Мене тішить те, що до нас приєднався і Київський політехнічний університет, який зараз провів чудову акцію в підтримку Маші Левицької. І ми ще будемо неодноразово про це говорити і проводити ще ряд акцій, які ми вже провели, саме щоб допомогти врятувати наші студенти. Про яку суму йде мова? Скільки Маші потрібно грошей? Неможливо назвати цю суму, оскільки коли ми намагалися допомагати батькам знайти лікування за кордоном, там взагалі сказали, що це понад 30 тисяч євро. Зараз вона у Львові і реабілітаційний центр кожного дня до 3 тисяч гривень. Вона перебуватиме зараз там як мінімум місяць для того, що зараз лікарі намагаються допомогти, щоб Маша встала на ноги. Тому кошти їй, кожен день їй потрібні ці кошти. Так, ну я так розумію, якщо хтось хоче допомогти, можна звернутися на факультет журналістики до вас особисто, так, так. І перерахувати, наприклад, так, гроші. Так, ми в соціальних мережах, ми регулярно якраз виставляємо ці пости, тому хто хоче допомогти, будь ласка, факультет журналістики юридичної академії, соціальні мережі, скрізь саме є ці дані, можна зв'язатися особисто зі мною, я передам ці дані. І буду просити ще засоби масової інформації, щоб повторили саме ці матеріали із даними карт, куди можна перерахувати кошти для Марії. Так, ну і акція «Мирний квартал», там теж можна буде допомогти так. Марії, там теж буде скринька, куди так. можна здати, скажімо так, гроші. Що ж, я вам дуже дякую за розмову. Ми говорили про те, що 1 червня в парку Перемоги відбудеться акція «Мирний квартал». Долучайтеся. Мене звати Тетяна Блайда, побачимось. Щасти вам.